Слава Україні! Героям слава! Я б хотіла побажати у цей прекрасний канун Різдво. Ну, вже пройшло Різдво, але я все-таки хочу побажати всім всього найкращого у цьому новому році. І крім того, відсвяткувати добре Різдво. Ще все-таки святкувати Різдво. Я знаю, що дуже важкі часи зараз у нас в Україні, але я бажаю всього найкращого і щастя. І головне, щоб ми на кінець у цьому році стали вільними. І пам'ятайте, що без історії та без мови ніяка революція не може продовжуватися, тому я кличу всіх і закликаю всіх починати з себе. Революцію треба починати з себе, вчити мову і любити історію. Це в першу чергу. І літературу, будь ласка. І тому я вважаю, що якщо ви почнете цей вогник з себе і будете передавати це кожній людині, ця революція обов'язково буде успішною. Саме мова, саме культура і історія нашої країни робить нас такими, якими ми є, робить нас цілісною українською нацією. І тому я вважаю, що можна йти на Майдан, можна кричати і не знати свої мови. Тому перепрошую, але я закликаю вас всіх починати сьогодні з себе і передавати її кожній людині, закликати вчити все це, бо без цього не може бути ні жодної революції. І я впевнена, що ми йдемо правильним шляхом і обов'язково знайдемо свою вільну Україну. Тому слава Україні! Героям слава! Де ви народились? Народилася я у Києві, батьки мої в'єтнамці, і я надзвичайно люблю цю країну, я вважаю себе українкою взагалі. І тому, я не знаю, така перебирає гордість, коли ти бачиш людей, які стоять на Майдані і з впевненістю знають, з якою метою вони тут, з якою метою вони це роблять, це надзвичайно приємно. І скажіть, будь ласка, в'єтнамською щось? Я не знаю, можливо, з Новим роком, адже в нас Новий рік ще тільки починається, так. І крім того, буде східний Новий рік. Тому я тюкмель на мир. Це в'єтнамською з Новим роком. З Новим роком. Ой. Як вас звати? Мене звати Ліля. Ліля Нує. Але моє повне ім'я – це Нуєн Фан Баолі. Я впевнена, що хтось зараз ламає язика.